Здравствуйте, в прямом эфире студия «Репортер», ее проведу я, Константин Гречаны. Конфликт вокруг летнего театра уходит все дальше от, собственно, вот первоначальной темы протеста. Среди защитников летнего театра возник раздор. Вчера вот поругались небезызвестные в городе активисты Демьян Ганул и Сергей Стерненко. Все началось с заявления уличного фронта, подконтрольной Демьяну организации, которая не поддержала прокурорский Майдан. Вот, собственно, прокурорский Майдан, который сейчас стоит возле здания прокуратуры, и который начинался как реакция на задержание вот активистов, которые пытались противостоять якобы вот застройке летнего театра. Я зачитаю это заявление. Вважаємо, що дана ініціатива переслідує дві основні мети – заведення реального дієвого протесту одеситів в глухий кут шляхом застоювання протестних акцій та дискредитації захисників літнього театру. Друге – вирішення через імітацію громадського протесту окремих політичних конфліктів, що виникли у зв'язку з боротьбою за керівні місця у правоохоронних органах Одеської області. То есть Демьян фактически вот обвинил определенных лиц, не всех, но вот отдельных лиц, которые стоят на прокурорском Майдане в политических манипуляциях, на что достаточно жестко отреагировал Сергей Стерненко, которому также предъявлено обвинение вот по событиям в городском саду известным. Стерненко ответил следующее. Передайте, будь ласка, Дем'яну Ганулу, що мені соромно, що я підтримував його після арешту по справі літнього театру. Я прошу перерахувати ті 5 тисяч гривень, котрі я надсилав йому як матеріальну допомогу із суми, що надавали люди на заставу, на ось цей рахунок фонду «Народний тил». Це буде принаймні чесно не брати гроші від тих, кого безпідставно обливаєте брудом і чия допомога вам всесильним та могутнім не потрібна. Не тисну руку, нехай щастить». Такой вот достаточно жесткий ответ. И вот в связи с этим встает вопрос, что дальше будет с протестом по ситуации с летним театром, что будет дальше с прокурорским Майданом. И поэтому мы вас, уважаемые телезрители, сегодня спрашиваем, поддерживаете ли вы требования активистов? Если поддерживаете, которые стоят вот на прокурорском Майдане, если поддерживаете, звоните по номеру 784-80-81. Если не поддерживаете, по номеру 784-80-82. Если у вас есть вопросы к активистам, то можете звонить по номеру прямого эфира 34-92-58. 34-92-58. Вот о том, что произошло, мы сегодня поговорим с представителями активной общественности. К нам пришли Виталий Устименко, глава региональной организации «Автомайдан». Витаю вас. Добрый вечер. И Костянтин Василець, заступник голови областной организации «ВО «Свобода». Витаю, Костянтине. Доброго вечера. Але найперше, вначале мы поговорим с Демьяном Ганулом, который, к сожалению, не смог прийти к нам в студию по причине, что он находится сейчас под домашним арестом, как раз вот по событиям в летнем театре. Демьяне, чи вы нас чуете? Доброго вечора. Дем'яне, як ви прокоментуєте цю ситуацію? Чому ви зробили таку, власне, от заяву такого змісту? І чи очікували ви на подібну реакцію від ваших побратимів? Так, звичайно, очікував я на реакцію подібну. І якби я пояснив, навіть записав стрім, відео, де пояснив саме чому, спробував розжувати людям, щоб не було питань, якби я відповідав на питання в цьому відео. Ну, позиція, думаю, дуже зрозуміла. Ми, звичайно, виступаємо проти і генерала, і проти прокурора області, але потрібно розуміти, що ось таким форматом нічого не змінимо. І для пересічних одеситів виглядає подібна акція протесту не зовсім. Тому що люди вже заморилися від цих постійних майданів і так далі. Іде дискредитація повністю патріотичного руху і так далі. Ви ж бачите, вони зрозуміли ці наклейки цих тараканів, якісь типу наркотики і так далі, якісь фальшиві гроші. Ну це смішно, як на мене. А скажіть, чи розмовляли ви з Сергієм Стерненком після от, власне, вашого конфлікту в Фейсбук? Ну, конфлікт був з його сторони з одної, тому я з ним і не розмовляв, і не маю бажання з ним розмовляти, з цією людиною. Я повернусь найближчим часом кошти, які якби він
мені скинув, аби допомогти. Мені не потрібно від нього нічого, від таких людей. Ну, власне, все. Чи будете ви далі активно відстоювати от ту позицію з приводу літнього театру, от не дивлячись на те, що з іншою, з певною частиною інших активістів у вас є розбіжності в поглядах? Взагалі немає майже розбіжностей в поглядах. Є от там певна кількість активістів, якась кількість суспільства, яка там підтримує прокурорський. А я ось не підтримую з хлопцями, але інші організації, ось я вважаю, хлопці, які у вас в студії зараз, вони теж якби розуміють нашу позицію і далі ми можемо співпрацювати. Головна мета – зберегти літній театр та міський сад. І потрібно сили зосередити там, а не на прокурорському майдані. Я дякую, що ви взяли участь в нашому ефірі. Дякую, Дем'яне. Так, на все добре. На все добре. Костянтине, от що ви думаєте з приводу тої ситуації, яка склалася, да, і чи буде далі стояти прокурорський майдан, чи потрібен він? Ви розумієте, в чому полягає ситуація? В тому, що насправді ситуація набагато ширша, ніж певні непорозуміння, не до кінця, напевно, певні домовленості, які там були між тими учасниками прокурорського майдану, ніж навіть сам на даному етапі сам метод і спосіб ведення цього протесту, так, в форматі прокурорського майдану. Все, як ми пам'ятаємо, дійсно все починалося з літнього театру, коли, в принципі, одесити в унісон великою кількістю вийшли, відстояли свій життєвий простір, свою власну пам'ятку історичну, так, і це реально було успішно. Натомість потім, як ми знаємо, пішли хвиля репресій проти хлопців-активістів, які активно виступали в той день, і підсумку, на певному етапі можна було зрозуміти певні акції під прокуратурою, тому що дійсно прокуратура представляла звинувачення безпосередньо в суді, тобто вона саме несла відповідальність за відкриття цих кримінальних проваджень стосовно хлопців і подальшу їхню долю. Відтак це було правильно, власне логічно, ну і відповідало здоровому глузду. Потім цей прокурорський майдан, як відомо з подача активних його учасників, почав розширювати свої вимоги, де-не-де, напевно, навіть правильні і справедливі, і так далі. Але в той же самий час, якщо говорити через призму, зокрема, подій літнього театру, так, з чого все почалося, якщо ми дивимося в корінь проблеми, ми маємо розуміти, що безумовна річ, є багато питань до керівника обласної поліції і до прокурора області. Але в той же самий час, я гадаю, ті самі активісти, і ми з вами чудово розуміємо, що це люди і їхні посади, на які просто призначаються по вертикалі. І я переконаний, зокрема, в тому, що навіть якщо прокурорський майдан досягне, наприклад, своєї однієї вимоги зміни прокурора області, по великому рахунку нічого не поміняється. Тому що прокурорський майдан в першій його версії, так би мовити, який боровся проти прокурора Стоянова, так, він, власне, привів нинішню прокурору області Жученка. Хоча це абсолютно те, що я кажу, не означає, що не потрібно жорстко контролювати і жорстко тиснути в разі якогось беззаконня, перевищення повноважень органу прокуратури і тиснути, зокрема, і на самого Жученка. Але в той же самий час я дозволю собі тільки хвилинку уваги. То питання полягає в тому, що ми дійсно повинні дивитися в корінь проблеми. І ми говоримо, знову ж таки, через призму літнього театру. І ми говоримо зараз про те, що архітектором системи цієї злочинної, де все купується і все продається в нашому місті, є Геннадій Труханов і його правляча партія «Довіряй ділам». Саме вони створили таку систему, внаслідок якої взагалі стало допустимим і стало можливим забудова самого літнього театру. Костянтине, дивіться, що сьогодні немає представників влади, тому я попрошу вас не обговорювати от, власне, цей конфлікт перший, тому що це просто некоректно. Ми запрошували власне і активістів, і представників влади, щоб люди могли один одному відповісти. Сьогодні вони, на жаль, не можуть вам відповісти, тому я розумію вашу позицію, але все-таки тема наша – це конфлікт, той конфлікт, який склався, і подальше до протесту. Віталій, на вашу думку, чи є обґрунтованими оті вимоги прокурорського майдану, зміна керівництва силових відомств на Одещині, і чи сама форма протесту є дієвою? Ну, дивіться, щодо форми, щодо формату, вже двоє людей сьогодні сказали. Насправді, прокурорський майдан – це є форма, одна з допустимих, можливо, форм протесту і озвучення своїх вимог.
Те, про що йшлося в заяві Волочного фронту, зокрема, про те, що така форма, на їх думку, є певним зливанням протесту, протестного потенціалу, вона має право на життя і, в принципі, ну, вони мають право на таку позицію. Що стосується ну, необхідності таких вимог до прокурора області і до начальника поліції, це абсолютно об'єктивні вимоги, вони є не сьогодні, вони сталися, вони є результатом об'єктивного такого ігнорування закону обома цими главами відомств в області і, в принципі, вони самі призвели до того, що зараз люди стоять під прокуратурою, а надалі вони будуть стояти під стінами поліції, вимагати звільнення Головіна, я в цьому переконаний. Тому і абсолютно згодом з Константином, з приводу того, що вони є першим джерелом свавілля місцевих органів влади в Одесі, в області. Вони є лише призначенцями, яких бік-бос призначають, наставляють, вони не є суб'єктами, власне, вони не приймають рішення, вони просто виконавці. За формою цей протест є ефективним? Це питання, це досить серйозне питання. Ну, офіційно... Чи є там люди, які політично, скажімо, ну, зрозуміло, там є представники політичних партій, і партії, вони вимушені займатися політикою, вони для цього і, власне, створювалися. Але чи є там люди, які займаються, власне, політичними маніпуляціями? Ну, завжди є люди, які займаються політичними маніпуляціями. Це нормальна ситуація. І з боку Геннадія Труханова, знову ж таки, я не апелюю до представників органів влади, просто констатую, що очевидно, що вони намагаються будь-яку ситуацію, зокрема та, яка вчора склалася, так би мовити, конфлікт, використати на свою користь. Це абсолютно нормально. Чи є там політики? Там є політики. Чи вони намагаються отримати політичні бали? Намагаються. Це теж нормально. Тобто ми нікуди звідси не подінемо. І створення широкої коаліції сил, які здатні по факту здійснювати цей протестний рух, ми побачили за останній рік, що ця коаліція можлива і вона існує, це найважливіше питання. Та наскільки хто як використовує, це інше питання. Я думаю, що ну, я розумію так само от в цій же заяві, яка є основною темою, я так розумію, наше обговорення, там вже йшлося про певну недовіру до деяких суб'єктів. Там дійсно є деякі конкретні суб'єкти, до яких просто не може бути довірдатом, наприклад, є самооборона Одеси. Абсолютно мертвий труп, який, ну, ні у кого, ну, я думаю, ні у кого немає довіри. Абсолютно ручна організація Андрія Івановича Котляра, яка просто юзається як тільки завгодно. І такі організації, наприклад, там, вони виконують функцію застояти протест. Це абсолютно зрозуміло. Але в той же час зрозуміло, що присутність лише таких організацій, вона не може говорити про те, що не можна долучатися до цього протесту. Треба використовувати різні форми, це абсолютно однозначно. Така форма допустима. Наскільки вона ефективна, будемо далі дивитись, але якщо навіть згадати Євромайдан, то завжди було дуже гостре питання, щоб протест сам себе не дискредитував, бо такі форми протесту з часом, вони себе дискредитують. І якщо місяць, два, три така форма лишатиметься, то вона буде себе просто ізживати. Абсолютно чітко і точно. Тому треба шукати інші форми, і я вас переконую, що найближчий тиждень-півтори ці форми будуть запропоновані генералам, і, в принципі, ми, ну, будемо шукати допустимі можливі законні методи для того, щоб ці люди не залишали свої на цих посадах. І до того, що сказав Константин, насправді все ж таки важливо дресирувати, навіть якщо вони абсолютно не є суб'єктами, Жученко, Головін, важливо дресирувати цих посадовців, щоб наступний знав, що з ним буде в разі, якщо він буде дозволяти собі абсолютно провалювати всі справи проти міського голови, проти, ну, проти дерибану міста. Ну, дивіться, прокурорський майдан зняв попереднього прокурора Стоянова і прийшов немає яким теж не задоволений. Тут, направду, я тільки дозволю собі доповнити, дійсно треба жорстко ставити в рамки. Для того, власне, і існує громадянське суспільство, для того існують пасіонарні особистості, громадські організації, політичні партії. Продовжуючи в якомусь контексті слова Віталія, тут ситуація полягає в тому, дійсно там є дуже багато хороших і достойних людей на прокурорському майдані. Це взагалі ніхто не заперечує. В той же самий час, от, наприклад, відповідаючи за нас, ми були там під час найбільших акцій, коли висувалося саме той момент і в той час, коли хлопці перебували безпосередньо в слідчому ізоляторі, були безпосередньо на судах так само. В той же самий час, дійсно, те, що про деякі суб'єкти, у яких взагалі немає, не те, що там низька або негативна репутація, її, в принципі, вже давно не існує, їхня участь цих людей, вона дійсно наштовхує
на певні протиріччя, на певний дисонанс. Я гадаю, що і саме присутність цих людей стала причиною, зокрема, заяви вуличного фронту і те, що говорив Дем'ян. В чому ситуація полягає? Їх невелика кількість цих людей? Ну, дивіться, я не буду говорити... Так, можливо, варто попросити цих людей якось відсторонитися, дивіться, якщо таки, у вас більшість? Це вже деталі, в принципі, я хочу говорити концептуально. Просто, зокрема, ці люди деякі, вони... Взагалі не брали жодної участі в безпосередньо боротьбі проти міського голови і проти правлячої еліти в цьому місті, яка дозволяє забудову літнього театру і так далі, щоб це не означало. Але в той же самий і тут питання полягає в тому, що ці люди чомусь дуже сильно захотіли брати участь в цьому протесті і саме в форматі прокурорського майдану. І вони саме, зокрема, акцентують акценти на прокурору області, так, ну, говорячи про їхні злочини, про їхнє перевищення повноважень генерала поліції і так далі, і дуже часто доволі справедливо, але в той же самий час вони спеціально, і я переконаний в тому, не помічають злочинів, і на мою суб'єктивну думку, міського голови. В цьому я вбачаю очевидне зміщення акцентів. Зміщення акцентів з злочинів Одеської міської ради та Одеського міського голови, безконтрольних забудов і так далі, і тому подібне, на безпосередньо на вимоги стосовно, і знову ж таки, інколи справедливі, знову ж таки, повторюсь, стосовно прокурора області і начальника поліції, і в той же самий час, але найбільш цинічно, що ці люди чудово знають, що, скоріш за все, їхній протест, їхня штучна участь в цьому протесті ні до чого не призведе. Саме в цьому є і деякі технології, які, на моє переконання, відпрацьовуються саме міською радою. І міська рада через цих людей намагається маніпулювати цим протестом і дискредитувати його передусім. Саме ці люди так гучно відреагували і набули, і почали робити муху слона стосовно заяви вуличного фронту. Це вони спровокували, тому що заява вуличного фронту – це нормально, вони організації. Тобто, давайте речі своїми іменами. Вибачте, вони спровокували Стерненка, тобто ви зараз кажете, що Стерненко пов'язаний Ні, я переконаний в тому, що цілком вірно, що у Сергія були просто щирі емоції, тому що дійсно, може він не одразу вчитався, зрозумів і так далі. Сергій зараз на емоціях, у нього кримінальна справа одна за одною. Але він, тому що у нього зараз інший суд, обрання міру запобіжного заходу поїжджу, може це емоції. Я гадаю, з часом, в принципі, все владнається, всі крапки над «і» стануть на свої місця, власне. В той же самий час я просто доповню те, що я хотів завершити думку, що таким чином оці люди, заангажовані міською владою, на моє переконання, вони, власне, і зробили з мухи слона. Вони спеціально провокували вуличний фронт, постійно задаючи ледь не публічно питання, чому ви не берете участь, хоча це, ну, право будь-якої організації, так? У кожного є своя мотивація, є колектив, вони визначають, що в них правильно, що неправильно. В підсумку хлопці все ж таки наштовхнули на цю заяву, вони її зробили, щоб більше не виникало питань. І вже потім, замість того, щоб сказати, ну добре, не підтримуєте, це ваша справа, ми підемо своєю формою протесту, у вас буде своя форма протесту, якщо що, будемо координуватися, знаходити спільний знаменник в перспективі і так далі. Але саме зациклюватись на самій формі протесту і робити крайніми і ворогів з людини, ворога з людини, яка виступила з нерозумінням і з інакшою точкою зору стосовно цього протесту, я вважаю неправильним. Віталій, як ви вважаєте? От ви, до речі, хотів вас запитати, ви кажете, що будете там винаходити інші форми, да, конкретні форми досягнення своєї мети, збереження, в тому числі літнього театру. От що це за форми? І не вважаєте ви, що от, ну, прокурорський майдан він постоїть і, власне, цим просто замилить тему захисту літнього театру? Ну, не зовсім. Насправді, паралельно із прокурорським майданом ведеться робота по збереженню літнього театру. Це треба розуміти. Існує ініціативна група, де люди займаються хто ревіталізацією взагалі цього простору, щоб там можна було проводити публічні заходи. І є люди, які, ну, займаються організаційною частиною цього процесу. Тобто це не відволікає насправді. Це, ну, публічно зрозуміло, що більша увага, бо це дійсно, ну, це зараз питання номер один. Зняття прокурора Жучка і генерала поліції Головіна. Тобто ви вважаєте, що кадрові питання вони важливіші, ніж власне збереження? Це публічно зараз питання номер один. Я думаю, ніхто не буде в цьому плані сперечатись. Це важливо. Але паралельно я просто говорю про те, що ведеться робота по збереженню літнього театру. Тобто це не означає жодним чином, що всі кинулись одразу туди і забули про літній театр. Жодним чином. Що стосується інших форм протесту, вони будуть. Тобто насправді вони обговорюються зараз.
я зараз в ефірі не буду їх називати, ви побачите впродовж наступного тижня, впродовж цього тижня, буде ультиматум до, власне, до пана прокурора і до генпрокурора. Ну, це я не буду зараз просто... Добре, я не маю права будуть в рамках закону? Звісно. Ми виходимо виключно з принципу законності, бо інакше ми, ну, там... Це будуть радикальні форми протесту? А що таке радикальна форма протесту? Ну, тобто, скажімо так, з певним фізичним, скажімо так, з можливістю переростання в фазу певного фізичного протистояння, якщо буде, скажімо так, незрозуміла позиція для вас з іншого Дивіться, боку. Це лише залежить, вибачаюся, від адекватності реакції, дій керівників правоохоронних органів, реакції. Мова йде про те, що акція в літньому театрі була абсолютно мирною. До тих пір, поки правоохоронні органи... Але там з'явилися люди з піротехнічними засобами, люди, які прийшли в балаклавах, там були відверто підготовлені люди так, до такого сценарію. Так, і це ми повертаємось до питання технологій. Це ми повертаємось до того, хто ці люди, які їх не опізнано, не затримано представниками поліції, які провокували конфлікт. Ну, тобто це ми зараз повертаємось до деталізації подій літнього театру. Що стосується заходів, які будуть далі проходити в межах прокурорського майдану, не в межах прокурорського, паралельних заходів, це все буде в межах закону. Ніхто не буде дозволятися порушувати закон, залежить від нас винайти той спосіб, ту форму, яка буде дійсно ефективною, доступною, аби все ж таки палкою і пряником вчити цих посадовців, що не можна переходити межу, не можна провалювати справи по 2 травня, не можна провалювати справи по дітям в таборі Вікторії, по побуття під Палою і так далі, і так далі. І в той же час аджати активістів як рівнозначна міра за успішну акцію збереження суспільного простору. Це абсолютний нонсенс, абсолютний абсурд, такі речі недопустимі. І тут питання ще в тому, наскільки одесити, от нас постійно перевіряють за останній рік багато дуже було заходів на тему того, що, наскільки ми готові, даруйте, схавати ту чи іншу річ. Наскільки ми готові схавати те, що у нас заберуть черговий сквер, черговий пляж, влаштують там незаконну забудову. От зараз дійшло до того, що у нас хотіли віджати літній театр, збудувати там 8-поверховий торгівельний центр. Міська влада, надо треба сказати, відразу заявили і мер, і депутати сказали, що вони не дадуть там будувати. Це абсурд, брехня і маніпуляція. А потім не дадуть. Абсолютно. Вони не заявили це в публічній вже є всі документи, є декларації власне міського ГАСКу. Є проект. Це тема, іншої розмови, я ж кажу, що просто якби тут були представники, вони б могли вам відповісти. Вон... Да, в нас була вже дискусія на цю тему. Так само використовувалися... а потім після дискусії документи з'явилися. Да. Так само використовувалися ручні громадські організації, які напередодні акції в літньому театрі там інспектували, ходили. Ну, ви бачилися, да? Там вони ходили, там то тут все нормально, тут ніхто нічого не дозволив. Ну, тобто це все маніпуляції, звісно, що. А потім, вибачте, забудовник вішає камери, потім заварює ворота, обмазує солідолом ворота і так далі. Це такий відкритий забудовник, така відкрита міська влада і так далі. Тобто в простих речах, які криються ніхто. Міська влада просила відкрити ворота напередодні, але були заяви, але забудовник не відкрив. То звичайно, забудовник. Міська влада не може вплинути у нас, виявляється, на забудовників. Ну, це от питання, так, є, але я ж кажу, це буде в нас, я думаю, ще ефір, тема така швидко, я думаю, не сплине, вона буде актуальною ще довго. Давайте підбивати підсумки. Ми сьогодні у наших телезрителей спрашивали, поддерживаете ли вы требования активистов, то есть кадровые изменения в одесском вот блоке правоохранителей. 22% говорят «да», сказали, и, соответственно, 78% у нас «нет». В режиме блиц по 30 секунд. Костянтина, думка телеглядачів. Ну, безумовна річ, тут питання полягає в тому, що це теж не є, напевно, вибірка зовсім аж така об'єктивна і так далі. Ну, вона намічає певні тенденції все-таки. Я не кажу, що це питання... що там є статистична погрішність, десь там похибка 3-4%, але певна тенденція... Я гадаю, що є ситуація, коли все ж таки
люди живуть передусім своїм життям. Вони працюють, намагаються прогодувати свої сім'ї і так далі. У них немає часу вивчати там тонкощі якихось там політичних протестів або якихось там громадських вимог до керівників правоохоронних органів і так далі. А той же самий час треба говорити, тим не менше, сам факт того, ось, зокрема, от, ну, як ми бачили, скільки людей виходило на захист літнього театру, це, власне, лакмусовий папірець, що одесити потроху, але вони все одно не будуть закривати очі, і будуть виходити на протести все більше і більше проти свавілля міської влади. І літній театр це показав. Більш того, я вам скажу чітко, конкретно і недвозначно. Літній театр ми зберегли, літній театр ми його захистили. Його вже ніхто не забудує, і це я вам кажу однозначно. Віталій. Да, абсолютно згоден з тим, що це є паралельна тенденція виходів людей на захист свого міста. Це дуже круто. За останній рік одесити показували неодноразово, що готові в прямий спосіб бити по порогам тупого радянського такого нахабного корупційного бика в особі міської влади. І, в принципі, це теж тенденція така позитивна, вона дуже, дуже тішить. Я нагадую, що 14 числа відбудеться сесія міської ради, де буде якраз спроба ну, фактично заперечувати те незаконне рішення, яке міська рада ухвалила раніше щодо передачі літнього театру. І я так само прошу одеситів і в такий спосіб, не тільки прямим чином, але і в такий спосіб прийти і підтримати цей пікет міської ради, тому що це важливо. Тому що потім ми знову не виходили з акціями прямої дії втиснути на органи міської влади таким чином. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Будемо сподіватися, що і протести будуть цивілізованими, і буде налагоджений діалог як з владою різних рівнів, так і з правоохоронцями. Ще раз дякую вам. Дякую. Я напомню, ми сьогодні говорили вот о протестном движении в Одессе, которое сейчас у всех на слуху. Работали в прямом эфире, студию провел Константин Гречан, и к нам приходили Константин Василет, заместитель главы областной организации Всеукраинского объединения «Свобода», и Виталий Устименко, глава региональной организации «Автомайдана». Оставайтесь на репортере.